Незважаючи на воєнний стан в Україні, депутати Верховної Ради вносять нові законопроекти та актуальні зміни до вже існуючих законів. Так, упродовж останніх двох днів депутати Верховної Ради у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України зосередили увагу на кількох напрямках роботи. Зокрема, видано звернення Верховної Ради до ООН, Верховного комісара ООН у справах біженців, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Європейського парламенту, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей, парламентів та урядів іноземних держав щодо термінової необхідності забезпечити захист цивільного населення України від збройних нападів російських загарбників. Також внесли проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за мародерство, чим збільшили кримінальну відповідальність за вчинення цього злочину. Ще одним важливим напрямком роботи став проект закону про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів. Документ визначає принципи, підстави, порядок, а також правовий режим примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів. У подальшому нардепи планують прийняти ще ряд важливих рішень, адже посилено працювати зараз є над чим.